Це місто Сокаль на Львівщині. Ау, прикольно! Все. Усім привіт, це блог 360, мене звати Мар'яна Романяк, і ми продовжуємо вам показувати малі міста нашої країни. Сьогодні ми в особливому для мене місті, це місто Сокаль на Львівщині, місто, в якому я виросла, в якому я навчалася у школі, і місто, яке для мене є надзвичайно рідним та затишним. Покажемо вам найцікавіші локації у Сокалі, і віримо, що ви також сюди обов'язково приїдете. Хоча Сокаль – місто невелике, у ньому дуже багато історії, красивої природи та затишних місцин. Ну що ж, let's go! Вулиця Міцкевича – одна з найстаріших вулиць міста Сокаль, адже вона, до речі, називалася саме вулицею Міцкевича вже багато років. Ви знаєте, що в Україні там люблять перезивати вулиці, так, називати їх, можливо, іменами радянських лідерів. Ця вулиця завжди несла ім'я Міцкевичам. Також тут впродовж багатьох років проживала єврейська община Сокаль, адже знаєте, що Сокаль – це місце, де справді завжди було досить багато євреїв, де було єврейське гетто і навіть є дві синагоги. Цей будинок зараз це є банк. Раніше це була ощадна каса, точніше зараз це управління Державної казначейської служби України. Збудували ще в 1905 році. Архітектором цієї будівлі є відомий український скульптор Кузневич. Якщо ви хочете дізнатися більше про місто, беріть свій гаджет, свій смартфон, підходьте до красивих пам'яток архітектури, скануйте QR-код. Переходьте за посиланням. Це такий є проект «Сокаль відкритий, осягай і зберігай рідне». І дізнавайтеся більше про те, що це за будівля, коли вона була збудована. Ось, вас перекидаю на сайт і можете більше дізнаватися про історію міста Сокаль. А перша історична згадка про місто датується аж 1377 роком. Назва міста походить нібито від соколів, яких в Сокалі було дуже багато. І навіть тут було заборонено полювати на них. Велика перевага міста – це те, що воно маленьке, комфортне, недалеко від Львова і має чудову природу. Насправді, Сокаль – місто, в якому я виросла і прожила тут до 16 років. Саме тут фонтан, який зараз, на жаль, не працює. Це було місце, де завжди збиралася молодь. Ми тут, до речі, грали на гітарі. Ми тут всі збиралися по вихідних чи вечорами. Не знаю, як зараз, але це такий досить класний плейс в центрі міста, недалеко від парку і річки Західний Буг. Хоча я дуже люблю Сокальський парк, і зараз ми вам його покажемо. В Сокалі є дві синагоги. І скажу вам по секрету, то так між нами, щоб ви нікому не говорили. В одній із синагог чомусь колись відбувалася дискотека. Тобто ми завжди йшли на дискотеку там, в шкільні роки чи навіть студентські в синагогу. Звісно, що там з часом завжди не було приміщення як синагога. Так, це було просто приміщення, куди можна було приходити, але наша шкільна дискотека називалася синагога. Одна з них в Сокалі вже є зруйнована, інша, на жаль, зараз не діє, що навіть дискотеки вже там не проходять. От там типу єврейський будинок вчення, це правильно називається, і синагога. Зараз покажемо синагога, вона ще з 17 століття, але правда вже дуже-дуже розвалена. У мене є мрія. Моя мрія – це те, щоб більше туристів приїжджало в Сокалі, щоб такі архітектурні пам'ятки, як ця синагога, відновлювалися і приваблювали сюди не тільки українських туристів, також і закордонних туристів. Ця будівля ще з 17 століття. На жаль, все життя, поки я тут жила, вона завжди була в такому розваленому стані. Поки що тут нічого нового не відбулося, окрім того, що повішали табличку з інформацією про те, що це за архітектурна споруда. Вірю, що зовсім скоро це трішки все відновиться і більше туристів завітає. Це гарне моє рідне місто Сокаль.
парки – це завжди прикраса міста. Сокальський парк знаходиться на березі річки Західний Буг. І у ньому є унікальна споруда – церква Святого Миколая, яка є найстарішим храмом міста і збудована ще в 16 столітті. А це – польський костел. Це теж одна з прикрас міста. Зараз це діючий храм. А ще за часів мого дитинства, ви не повірите, тут був продуктовий ринок. Ну, але важливою цінністю міста є люди, які тут живуть. Життя в малому місті. Більше люди покидають малі міста, переїжджаючи в столицю чи в обласні центри. Ви вирішили повернутися свого часу, жити в Сокалі. Чому так і як вам жити в малому місті? Ми жили в столиці впродовж 8 років, будували кар'єру, все. Але зрештою, ну, от, жити, бути з маленького містечка, це коли воно тебе завжди до себе манить і притягує. Тільки я знаю багато досить людей, що повернулися, справді проживають в Сокалі і говорять про те, окей, багато чого тут немає, люди жаліються, от нема куди піти, нема чим себе зайняти. От, а що от ми робимо для того, щоб мати хороший активний дозвіл? Що особливого для вас є в Сокалі? І якісь ваші улюблені місця? Нам комфортно жити в нашому рідному місті, оскільки тут ми відчуваємо якусь таку силу, силу своєї родини, силу своїх знайомих. І нам дуже затишно, насправді. В плані дозвілля, в маленькому місті, напевно, не так комфортно, як в великому місті. Тобто немає можливостей для дітей, немає такого активного дозвілля, як в великому місті. Але з іншого боку, тут дуже комфортно, тут дуже затишно. Плюс одна з наших хобі і завдань – це щось додавати до цього місця в плані дозвілля. І ми вже пробувались, ми виграли один грант і облаштовуємо молодіжний простір на базі дитячої бібліотеки. Андрій, які плани по місту далі? Дозвілля в маленькому містечку, воно передбачає залученість. Тобто власну залученість. Нема так, що десь там щось відбувається. Зазвичай, як воно відбувається, і ти більш-менш активний, ти там. Залучення молодих людей, які певною мірою дивляться на великі міста і думають, ну а що я буду робити в Сокалі, якби насправді є що робити. І ми намагаємося показати, я не буду казати, що ми вказуємо шлях, ми принаймні показуємо приклади інших міст, містечок, оскільки будуємо Україну разом, це величезна мережа людей з усіх куточків України, які приїздять, які діляться власним досвідом. Ми в них навчаємось, вони у нас. Взагалі волонтерство дуже сильно об'єднує людей. І не тільки волонтерство, активна якась позиція, яку ти намагаєшся донести, і ти бачиш відгук з боку людей, які тебе чують і долучаються постійно. Це є те, чого ми прагнемо. Лише 10 хвилин від Сокаля є особливе місце – Тартаківський палац. І ми вам з командою дуже рекомендуємо його відвідати. Олександр Положенський, лідер гурту «Тартак», зараз якраз займається тим, що допомагає у відновленні цього комплексу, цього палацу. Уявляєте? Недаремно, напевно, «Тартак» називається так. Честь села Тартаків. Один з елементів інтер'єру, напевно, який тут залишився. Такий старенький лень. Фортепіано. Дуже шкода, що такі місця занепадають. І що тут мало що залишилося з оригінальних інтер'єрів, ті, що були колись. І я дуже надіюся, що вдасться хоча б щось відновити. Розумію, які нереальні треба, напевно, на це гроші. Але радію, що є волонтерські ініціативи по відновленню таких пам'яток архітектури. Тому що це що зробить? Приведе сюди туристів, а туристи що зроблять? Зміцнять економіку Тартакова і Сокаля. Палац Лянскоронських є пам'яткою архітектури національного значення. Його збудували у 19 столітті. За радянської влади у палаці діяла школа, завдяки чому будівлю вдалося зберегти. А з середини 90-х років у будинку виникла пожежа. Згорів дах, перекриття між поверхами, місцями обвалилися стіни. Тому тепер громада і волонтери відновлюють його. Цієї поїздки ми познайомилися з неймовірними людьми – писанкарки, які відтворюють сокальські традиції.
Сокальщина, вона багата писанкарством з давніх давен, і писанки до 39-го року писалися і раніше, і, як ви знаєте, в Україні писанки і ще тисячоліття тому вони писалися. Це і наше традиційне, так само як вишивка, так само як пісні, так само і писанка. Ми намагаємося відтворити максимальну колекцію сокальської писанки, тому що воно те, що залишилося в музеях, воно, в принципі, це натурпродукт, і він вицвітає, і вони взагалі втрачають свою якість. Традиційна сокальська писанка, вона створювалася на чорному тлі, хоча виглядає так, що по чорному писано жовтим і білим, а взагалі це чорне писано вже по всьому, фарбоване, вже по білому і по жовтому. Тло сокальської писанки, воно в першу чергу символізує наш чорнозем. Хоча було різних багато версій, було про те і навалу татар, так само, що воно відображає на чорному тлі писанку. Так само і казали, що тут проходив шлях, який був за мого татар, і називався він жалібним, що жінки виходили, як вишивали чорним вишивку, так само і писали чорним писанку. То останні дослідження кажуть, що це тільки для того писалося на чорному, тому щоб відобразити нашу чорну землю і нашу багату, в першу чергу тут у нас на Сокальщині і туди в Опільську. У нас є дуже хороші землі, одні з найбагатших в Україні, і через то є, от маємо зразок сокальської писанки. За мотивами сокальських традиційних писанок, от в мене така на страусовому яйці, то вже трошки така композиція авторська, але в основі лежать оті зорі, ружі, які саме на сокальських були. Тобто ми і коренів тримаємося, і намагаємося ще якось розростатися в різні сторони. Людина, земля, всесвіт – музей, який має побачити кожен. Музей створено у 1985 році зусиллями подружжя Анатолія та Наталії Покотюк. Анатолій знайшов свою дорогу в мистецтві, він знайшов своє самовираження в дереві, інтарції, накладні різьбі, різні техніки поєднують, тобто його унікальність є. Ну і зрештою він відчуває дуже глибоко дерево, відчуває його сутність, присутність якихось вищих сил в тому, в тих фрагментах самої фактури дерева. І тому ті роботи натхнені його енергетикою, енергетикою дерева і мають такий вплив енергетичний на відвідувачів. Музей має унікальні твори мистецтва, різноманітні церковні реліквії, унікальні стародруки та інші твори, які розповідають про світобудову, планету Земля і життя на ній. Також тут є фантастичні твори «Різьба на дереві» засновника музею Анатолія Покотюка. Ще одне місце, яке варто відвідати – краєзнавчий музей. Адже лише тут ви можете побачити унікальну сокальську вишивку. В Сокалі протікає річка Західний Буг. Я насправді провела частину дитинства саме на цій річці. Тато ходив на риболовлю, я ходила з ним. І я завжди мріяла про те, щоб поплавати по Бузі на човні. Сьогодні моя мрія здійсниться в 31, я нарешті все зроблю. І це все можливо тільки з блог 360. Прикольно. Останнє я каталася на човні по річці в дитинстві з татом. Це ще був такий човен з веслами. То було давно. Насправді Буг дуже крутий. І я дуже хочу, щоб тут розвивався якийсь водний туризм, водний транспорт, можливо. Так що будемо сьогодні започатковувати нову сторінку історії.
але круто, я не можу. З собою? Так. Просто обожнюю цю річку і впевнена, що місто, в якому є річка чи озеро, має свою магію. Сьогодні унікальний момент. Ми з командою на човні по Західному Бузі припливли до тюрми суворого режиму. Колись це був костел Бернардарів. Там всередині не була ще жодна знімальна група. Ми перші. Це будуть унікальні кадри, так що ви їх обов'язково побачите. Місце, яке має багато таємниць і дуже дивну історію. Костел Бернардинів – історична пам'ятка 17 століття, яка за часів радянської влади була перетворена на дім престарілих, а далі на в'язницю суворого режиму. Тут разом із іншими арештантами кару відбували в'язні-довічники, камерами для яких стали колишні монастирські келії. Я завжди думала, як там всередині, і навіть страшно було уявити, що я колись сюди потраплю. Це страшно вже. Одним словом, таке собі місце. Тут сиділи люди довічно, вони тут працювали, жили. У 12-му році тут трапилася пожежа, і після цього тут немає ні ув'язнених. Це промислова зона, бачите? Угу. Ні жодних інших людей. Любительна практика. Цех раз таки впав з купою. Ще за рахунок, коли був засуджений, його відновили. Я бачу, що він якийсь новий. Встановили біля церкви нашої. Угу. Гарно. До пожежі у костелі був чудовий купол. І навіть ця пам'ятка архітектури була певним символом міста. Та після пожежі тут руїни і більше нічого. Це їдальня. Тут працювали самі засуджені, готували собі їсти і там глянемо. Нашій команді дуже б хотілося, щоб такі місця не занепадали. Стародавній костел-монастир на березі річки – це те місце, яке б мало приваблювати сюди українських та іноземних туристів. А самі містяни мали б пишатися, що така пам'ятка є у них. Адже раніше це місце було місцем паломництва до чудотворної ікони Сокальської Богоматері. А тепер лише частина внутрішніх стін колишнього монастиря все ще мають старовинні фрески, які нагадують про сакральність цієї локації. У виправній колонії свого часу була тисяча і більше в'язнів. Під час пожежі 600 ув'язнених етапували у інші місця. Працівники колишньої колонії не на камеру розповіли нам, що в'язні, які були тут довічно, дуже шанували це місце, адже відчували тут особливий зв'язок із Богом. Якщо ще колись мені доведеться сюди повернутися, я б хотіла, щоб тут був відновлений костел. І щоб це місто зустрічало тисячі щасливих паломників з усієї країни.
На цьому чудовому місці, на річці Західний Буг, ми прощаємося із Сокалом, а ви обов'язково приїжджайте сюди, відвідуєте малі міста нашої країни, підписуйтесь на блог 360, ставте лайк під цим відео, коментуйте і до зустрічі в наступних містах. Па-па!